Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Чимало дошкільних закладів та загальноосвітніх шкіл на Буковині потребують коштів на ремонт чи на придбання нового обладнання. Відтак, у Кіцманському районі більше 5 освітніх закладів чекають на фінансову допомогу від Кабінету міністрів України, а поки обходяться тим, що мають. Далі Ольга Ославська. Пані Світлана щодня на роботу йде з великою радістю і надією. Проте, коли доходить до рідного приміщення, в якому працює понад 30 років, руки опускаються. Тріщини, дірки у стінах. Єдине, що вдалося тут зробити – перекрити дах. У нас пішли тріщини стін, тому що сама будова ще 60-х років. Ну і довший час не робився ніякий капітальний ремонт. Там документація вже вся готова. Тільки ще вирішують, де трошки коштів добрати, щоб розпочати у повній мірі. Не краща ситуація і в дошкільному навчальному закладі, що у селі Киселів. Тут робиться капітальний ремонт фасаду, замінено вікна та двері на енергозберігаючі. Проте кухня у підвалі, а вбиральні – на дворі. Нам ще дуже багато чого треба. Нам треба ще внутрішні туалети поробити і кімнати, замінити підлоги. Ще багато є робіт таких, щоб можна було. А ще з фінансуванням? Скільки вже грошей виділили? Виділили нам 850 тисяч з обласного бюджету. Так. 100 тисяч нам виділила сільська рада, ми замінили вікна також. Тут виховується понад 60 діток. Вихователі кажуть, роблять все можливе, аби їм вистачало уваги та тепла. Проте зізнаються, кращі умови б у закладі не завадили. А от малечий садочок подобається. Я читаю склади. Мені подобається в цьому садочку. Мріють про внутрішні вбиральні у Борівецькій школі, а також чекають і актового залу, де могли показувати свої таланти. Туалет побудували у школі, щоб був всередині. І щоб був ще актовий зал. Якби ще був актовий зал, я б ще й свої таланти показувала, вірші би свої розповідала. Замість актового залу ми використовуємо спортивну залу. Що хотілося? Ну, хотілося б, звичайно, що і внутрішньої вбиральні, і заміни даху, і актової зали, тому що таланти маємо. Ці об'єкти фінансуватися будуть. Єдине, виникають проблеми із підготовкою кошторисної документації. Питання використання коштів сьогодні із тих, що ми отримали на область по фонду регіонального розвитку, по державних капітальних видатках, це все складає більше 130 мільйонів. І, звичайно, їх до кінця року треба використати. Є вимоги певні, які поставив уряд, і це правильно. Значить, має бути кошторисна документація, проводиться, є комісія, проводиться конкурс на ці об'єкти, вивчається всебічно ці всі питання. А у цьому садочку і сучасний ремонт, і нові меблі, і внутрішні вбиральні. Проте необхідно перекрити дах, а також облаштувати дитячий майданчик. Змінити, удосконалити, покращити ігровий майданчик. Ми подивилися павільйони, ігрові тіньові павільйони. Більше конструкцій таких дитячих на вулиці, на майданчику. Підрядники кажуть, вже беруться за виконання робіт у цих навчальних установах. Частину обіцяють зробити вже цього року. Роботи починаються завтра на цьому об'єкті. На Борівцях на школі приступляться в вівторок, слідуючий вівторок. Тут які роботи будуть там? Тут і там роботи одноманітні, тобто ми заміна покрівлі. Повністю ми зриваємо шифер, облачуємо і кладемо металочерепицю. Ремонтувати заклади планують за бюджетні кошти, однак поки що конкретних сум і строків виконання робіт не називають. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». До Дня міста у Чернівцях полатали дороги та тротуари. Чернівчани навіть жартують, ремонтували вулиці до приїзду високопосадовців. У міській раді ж переконують, роботи велися впродовж року. Однак за ті кошти, що є в бюджеті, відремонтувати всі шляхи та тротуари неможливо. Тему продовжують наші кореспонденти. Цьогоріч на ремонт доріг та міжбудинкових проїздів з міського бюджету виділили понад 96 мільйонів гривень. Однак цих грошей вистачить лише на ямковий ремонт, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства. Капітальний же ремонт роблять лише на об'єктах, які розпочали минулими роками. За цей час, початку року, в межах виділених коштів ми зробили асфальтування гравійних ділянок
вулиць, де рухується громадський транспорт. Це частина вулиці Вашківської, частина вулиці Якова Степового, частина вулиці Вижницької. В планах ще зробити вулицю Сокирянську, зробити частину вулиці і вулицю Каштанову, а також продовжити роботи, були виділені додаткові кошти на вулиці Якова Степового. Це по асфальтуванню. Крім того, продовжується виконання робіт, вже багато виконано, всього передбачено 30 міжбудинкових проїздів, виконано на сьогоднішній день 22, а нарешті розпочати роботи і продовжується. Ще зараз розпочинаємо роботу на вулиці Комарова, 10, і плануємо розпочати роботи на бульварі Героїв Сталінграду, 2. Особливо активізувались дорожники в останній місяць. На вулиці Політаєва вже завершується ремонт міжбудинкових проїздів. Жителі задоволені. Все добре. Добре, що роблять. Хорошо. В принципі, добре. Але якщо зробили б Богдана Хмельницького, тоді було б ліпше. Добросовісно працюють. Все, не що вони пиячили, чи що вони від ночі до ночі. Вони в 9-й годині приїжджають, йдуть додому в 8-й вечора, навіть пізніші. Так що до роботи вони відносяться дуже хорошо. А от на вулиці Рівенській ремонт навряд чи швидко закінчиться. Деякі працівники просто тікали, кажуть, без коментарів. Скажіть, будь ласка, які роботи, можливо, ви виконали? Будь ласка. Просто скажіть, які роботи ви виконали, і все. Та чернівчан, які проживають в цьому районі, це вже не здивує. Де роблять, всі відпочивають. Там розрили і там бутро робити не знаю, скільки ще чорча знає, скільки. Найбільше від стану цієї дороги потерпають автомобілісти. Як можна не поважати так нас, щоб заставляти їздити по таким дорогам? Я цього не розумію, звісно. У департаменті житлово-комунального господарства запевняють, ремонт більшості об'єктів завершить вже за тиждень-два, бо пізніше погода навряд чи буде сприятливою. Лілія Рощина, Андрій Буліга, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Буковинське село підписало договір про співпрацю із одним з секторів муніципалітету Бухарест. Село Магала Новоселицького району відтепер буде активно співпрацювати із румунською столицею. Обмін досвідом в економічному, інвестиційному та культурних аспектах – головні пріоритети роботи. Нині голова цього муніципалітету приїхав із робочим візитом, аби побачити, чим можуть допомогти магалянській громаді. Каже, у найближчих планах подарувати автівки селу та комп'ютери. Це допомога від душі, тому що підписані папери – це просто папери. Якщо немає людей, котрі будуть реалізовувати те, що там написано, то ці документи даремні. Румунського гостя у Магалі зустрічали усім селом, провели екскурсію соціальними об'єктами. Традиційно відвідали школу та дитячий садок, де пана Крістіана закрутили у танок. Ці кроки зроблені вашою країною Малі, проте вони впевнені. І з впевненістю дорога України веде до ЄС, до великої європейської інтеграції. Для того, щоб ми могли на інших умовах говорити та інвестувати. Щоб Європейський Союз міг допомагати матеріально Україні. Голова цього муніципалітету переконаний, зараз як ніколи необхідно розвивати співпрацю між Румунією та Україною. Допомогти останній якомога швидше інтегруватися в ЄС. Віталій Михайлішин йде на вибори кандидатом на посаду чернівецького міського голови від міської організації «Політична партія «Рідне місто». Посісти мерське крісло Віталій Михайлішин планує разом із командою однодумців політичної партії «Рідне місто». Йду в мери з партією «Рідне місто». Партія, яка не має своїх політичних лідерів в столиці, партія, яка буде працювати виключно в інтересах міста і виключно в інтересах чернівчан. В місту потрібен порядок. Містом потрібно займатися. Місто – це живий організм, в якому постійно щось трапляється. Потрібно займатися якісно інфраструктурою міста. Віталій Михайлішин – юрист за фахом, працював у різних приватних структурах та фонді соціального страхування. В жовтні 2010 року обраний депутатом Чернівецької міської ради. Впродовж 3 років перебував на посаді секретаря Чернівецької міської ради. У лютому 2014 року сесія міської ради достроково припинила його повноваження. Кандидат каже, що соціальні проїзні – це шанс на пільги для незабезпеченої верстви населення. Що таке цей соціальний проїзний?
Це можливість людям не в час пік їздити безкоштовно з 10 до 15.00. Ми будемо видавати такі соціальні проїзні кожному пенсіонеру, який отримує пенсію менше 2 тисячі гривень. Це перші кроки, які я зроблю, будучи міським головою. Соціальний проїзний будемо удосконалювати. У кого буде такий соціальний проїзний, він буде мати можливість отримати додаткову знижку в комунальних аптеках. Окрім того, планує займатись питанням збиткових комунальних підприємств чернівців. Анастасія Кокоячук, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Чотирнадцять тисяч маленьких буковинців з неврологічними патологіями перебувають на диспансерному обліку у Чернівецькому обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи. Всі вони впродовж цілого року потребують медичної та психологічної допомоги. Які умови у краї створені для їх лікування та відпочинку, дізнавалися наші кореспонденти. 14-річний Олексій мріє бути спортсменом, але поки хлопець в силі займатися хіба що на осьому тренажері – мотомеді. Після кожного тренування він відчуває… Полегшення. Так? Так. Да. Скільки часу ти так займаєшся на ньому? 15 минут. Кожного дня? Так. Да. Ось так у цій кімнаті проходить арт-терапія. Тут дітки виражають себе рухами, пластикою та співом. Проблема органічних уражень нервової системи у дітей, зокрема церебральних паралічів, є однією з найактуальніших дитячої неврології та реабілітології. Тож у центрі намагаються займатися і корекцією ходи з використанням рефлекторно-навантажувального пристрою «Гравістат». Ми використовуємо такі костюми для дітей з верховими порушеннями. Тобто у дітей з ДЦП, у дітей, які перенесли травми, там черепно-мозкові, там з різними рухвими порушеннями. Зараз ви бачите, такий одягається такий костюм на хлопчика, в ньому він займається. Олег з Хотинського району з 7 років двічі на рік проходить лікування у цьому центрі. Хвороба йому передалася спадково. У мене міопатія Беккера-Кіннера. Мені кажуть лише так, що у мене просто зсихаються мишці. Мені треба їх розробляти потрохи. Того я тут займаюся. У 2007 році, коли був створений Центр медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи, до нього приєднали і дитячий санаторій, що у селі Стара Жадова Сторожинецького району. Це мало полегшити і пришвидшити надання медичної допомоги хворим діткам як з нашої області, так і з інших регіонів. Але цей об'єкт через брак коштів вже багато років потребує капітального ремонту. Тут територія приблизно 2,7 гектарів, майже 3 гектари землі. Досить зберігся непогано старий парк. Тут ростуть цікаві і навіть деякі унікальні породи дерев. Проходжуємося територією. Тут є і зелене диво планети Ягідний Тис, занесене до Червоної книги, берези, сосни, клени, яким понад 100 років. Цей дорогоцінний, без перебільшення, парк планують ще й оновити. Оце дерево, тут пробка, кора така, як пробка. Але коли тут був санаторій, працював, тут було багато діток, то дітки дуже гралися з ним і здирали оці кору таку, бачите. І воно зараз поросло якби мохом. В обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи не вистачає можливостей охопити лікуванням всіх дітей Буковини, котрі мають неврологічні, ортопедичні та психіатричні патології. З такими діагнозами у краї 22 тисячі дітей. Якщо винайдуть кошти на території цього об'єкту, планують відродити анімалотерапію – лікування дітей за допомогою спілкування з тваринами. Апітерапію – лікування бджолами та іпотерапію – лікування, основане на взаємодії дитини з конем, адаптованим до навчання малечі верховій їзді. Для останнього методу лікування тут вже є два коники, котрі звикають до нової місцевості. Та чи знайде місцева влада кошти на створення унікального комплексу, в якому діти отримуватимуть і медичну, і соціальну реабілітацію одночасно – поки що питання. Ольга Ославська, Назар Волошинюк, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина». Thank you.
Храм-музей манускриптів у Єрусалимі, конструкції легендарних театрів, старовинні меблі, які прикрашають музеї у всьому світі. Всі ці перлини мистецтва створив наш земляк Фрідріх Кізлер. У Чернівцях увіковічили його пам'ять. До 125-річчя митця відкрили меморіальну дошку на фасаді будинку, де колись жив відомий архітектор, дизайнер, філософ. І на пальцях не перелічити, скільки всесвітньо відомих постатей народилось у нашому краї. На цій маленькій чернівецькій вуличці проживали легендарний тенор Йозеф Шмідт, а у будинку навпроти – видатний архітектор Фрідріх Кізлер. Останній подарував світові новаторські шедеври, які, за словами фахівців, випереджали час, у який вони були створені. Він видав за своє життя стільки ідей, що до сих пір і в 21 столітті вся архітектурна громадська світу реалізують їх. Мости, підвішені міста, гнучка архітектура, трансформативні інтер'єри. Це все ним проходилося спокійно. Ну і найбільший такий вклад, внесок, він же ще був дизайнер, сценограф, він вніс в архітектуру театру. Ще одним визначним архітектурним проєктом Фрідріха Кізлера вважають і храм-музей старовинних манускриптів в ізраїльському містечку Єрусалим. Неоцінений внесок митцем зроблений і у сфері дизайну. Він оформлював художні галереї, салони та розробляв театральні конструкції. Ми приїхали, аби побачити батьківщину Фрідріха Кізлера. І хочемо сказати, що він займався не тільки архітектурою, не тільки театральним мистецтвом. Він долучався також і до створення фільмів та інших галузей мистецтва. Він був талановитий усьому. Нещодавно світова громада та чернівчани відзначили 125-річчя з дня народження митця. І так, на будинку, де жив архітектор, тепер буде меморіальна дошка в пам'ять про майстра. Поєднання бронзи, каменю, латунь, тобто таке нестандартне і рішення таке. Я старався передати і шрифт, і саме цей 30-ми роками, тобто, щоб якась була така асоціація з тим його періодом найбільшого розквіту. Така була ідея, щоб створити модернову якусь таку цікаву річ, нестандартну, щоб все-таки воно для чернівців було такою красою. Біля будинку Фрідріха Кізлера зібрались і ті, хто тільки починає свій творчий шлях. Молоді архітектори кажуть, з кожної роботи митця можна щось почерпнути і для себе. Він дуже великий значення для світу мав і вклав всю своє життя в архітектуру. І для мене це має велике значення, і для всіх тут присутніх, які прийшли, нас дуже, дуже багато розповідали, дуже багато казали. Велика людина. Для молодого покоління, для покоління архітекторів це насамперед надзвичайно важлива подія, якщо брати в вузькопрофесійному плані. Якщо брати у плані громадянського суспільства, то, звісно, оце повернення, як сказав Сергій Осичук, повернення історичної справедливості, повернення історичної пам'яті, щоб ми пам'ятали, хто робив Чернівці, хто проживав в Чернівцях. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, Олег Пасад, телеканал «Буковина». У чернівецькому осередку товариства «Просвіта» відбувся творчий вечір талановитої поетеси, художниці і вчительки з багаторічним стажем Світлани Яреми. Ця унікальна жінка вигадала власну техніку дизайн-колажу, за якою виготовила понад 300 ікон і картин. Ну, що ми робимо з календарем? Мабуть, багато хто чи і думає, куди викинути, бо там образ Божий. І рамки в мене були з дома, ну, від фотографій, деякі були, навіть, що я ще фотографії не поставила, ті рамки. І так народилася думка, рамки великі, а іконочка не маленька, наприклад, календарі, іконочка невеличка. І як це зробити? Як навколо заповнити ось це? Ну, простір, цей як це, і тоді народжуються думки, кажуть, звідки тебе це? Дуже непросто. От я, наприклад, розкладу, а в мене мама в Італії, два такі рецензенти, і каже, ні, тут кольори не співпадають, тут щось не так. Я відкладу, буває, що півроку не можу ту картину створити, не йде. Ну, не можу знайти. Думаю, думаю, потім каже, ось, це вже в тебе вийшло. Свої ікони і картини не продаю, а дарую церквам, школам, бібліотекам, знайомим. Бо дала таку обітницю перед Богом, зізнається Світлана Ярема. Окрім того, пані Світлана пише книжки, зокрема для дітей. Дане тобі Богом майбуття, я твоя кровиночка маленька, я твоя надія на життя. У крові твої пшеничні коси, скільки ти палала в вогні. Голуб з неба вісточку приносить і віщує світлі-світлі дні. Ось бачите патріотичний вірш.
просто для дітей зрозуміти. Ми знаємо, що це за голуб і так далі. Діти ще цього не знають, але вони свідомо сприймають. Голуб нам несе радість, краса, Україну. До Михайлика в гості – така назва чергової збірки, яку Світлана Ярема презентувала під час творчого вечора. Авторка зізнається, намагається донести до дітей ідею миру та добра. Роз'яснити малечі, де світло, а де пітьма. Максим Калінчук, Анастасія Кукуячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». На цьому у нас все. Нехай погода за вікном не впливає на ваш гарний настрій. Дякуємо за те, що дивитесь. На все добре.